гей! Землю гей! Землю гей! Землю гей! Отже, про наші плани. Перше, нам говорять, що ми тут зібралися, покричимо, розійдемось. Ви розумієте, що те, що з чим ми маємо зараз право з державною зрадою, потребує нашої постійної уваги. Це не 100-метрівка, це марафон, ця кампанія. Тому ми, порадившись з співорганізаторами, зокрема і з Демократичною Сокірою та іншими, плануємо цілий цикл заходів. Уже цього тижня ми подаємо заяву про злочин за державну зраду стосовно вищопосадовців України і стосовно Зеленського. Тому ми закличемо вас прийти з нами разом до ДБР, до СБУ і подати заяву про злочин. Це важливий пункт. Друге, ми будемо контролювати хід цих розслідувань. І якщо ДБР чи СБУ, не дай Бог, не захочуть реєструвати відповідні кримінальні провадження, ми будемо звертатися і в суди, приходити на ті суди до того моменту, поки провадження не буде зареєстровані. Далі, ми звертаємось до парламентської опозиції. Ми розуміємо, що у парламенті не наша більшість, ми це усвідомлюємо. Однак, все одно ми повинні пройти цей шлях. Шлях, що називається імпічмент. Ми розуміємо, що може забракнути голосів на цьому шляху. Але нам треба, щоб українці бачили, хто їх представляє в парламенті. Хто з депутатів готовий боротися проти державної зради. Хто з фракцій готовий підтримати розслідування і готовий підтримати імпічмент. Тому ми будемо закликати вас приходити і до парламенту, коли буде стояти це питання. Однак, нас ніколи не почують, коли в нас стільки, як зараз. Коли нас буде в 10-100 разів більше, повірте, і в цьому складі парламенту знайдуться 300 голосів за імпічмент, коли нас буде мільйон на вулицях. Тому наше завдання зараз провести велику мобілізаційну кампанію, зібрати дуже багато волонтерів, створити мережу опору державним зрадникам, які є при владі. Мережу пропаганди, яка має перекричати, переконати українців і перебити цю брехню, яка лиється з олігархічних каналів. Тому ви зараз, коли будете виходити з цього мітингу, побачите намет «Захисти Україну». Там ви можете зголоситися бути волонтером цієї кампанії. Можете долучитись також і в інтернет будуть відповідні анкети. Ми повинні діяти з тим, щоб до кінця літа, на початок осені, нас було значно більше. І на наступний наш заклик, щоб вийшло не 5 тисяч, як сьогодні, а 10, 20, 30, 100 тисяч. Лише тоді нас почують. Лише тоді в нас будуть розв'язані руки діяти, а не просто кричати. Все інше – це просто розмови для бідних. Розумієте? Чи згодні ви з таким планом? Так! І останнє. Ви знаєте, що прийнято так в Україні, чим голосніше якийсь там слоган, гасло придумати, тим, значить, ефективніше. Але я впевнений, що саме тут, саме зараз, в цей вихідний день, цей чудовий літній день, зібралися люди, ну, реально пасіонарні, реально свідомі, які знають, що вони тут роблять. Тому я вважаю, що націю творять не нулі, а одиниці, які перед тими нулями. Давайте ми разом з вами сьогодні покладемо перший крок на великому шляху української перемоги. І вона буде, і буде досить скоро. Ми переможемо! Слава Україні! Героям слава!